Це вже другий танк, який військові дістали з Десни на Менщині за останній тиждень. Російські військові 24 лютого на двох танках намагалися пройти вздовж річки, шукаючи переправу. Їм це не вдалося, і вони потонули. Росіяни шукали понтонну переправу, яка була позначена на старих картах, розповів голова Менської громади Геннадій Примаков. Вони блукали по наших селах, потім зайшли сюди і шукали тут понтонну переправу. Понтонну переправу тут наводить господарство, коли проводить сільхозроботи свої. І, мабуть, на карті саме вона була відмічена. Вони приїхали в це село, але кружляли. Місцеві розповідають, танки заїхали в село пізно ввечері. Сліди було видно, що як тільки вони за поворота, так одна гусень пішла по берегу, а друга туди вкручує. Тут і там. Вони не знали ні місцевості, нічого, чи вони не бачили, що річка тут іде, чи що це. Ну, воно пізно ввечері було, вже темно було. Десь о 9-й годині вечора. Отак було. З танку витягнули тіла двох російських військових, ще одного дістали з води. В першому танку було двоє двохсотих, але мама і родичі так добре снарядили його, положили йому 7 іконок, 2 оберіга, не допомогло. Українська земля, українська річка прийняла. Це виявилися танки Т-72 1983 року, зняті зі зберігання. У першого екіпажу навіть не було патронів в автоматах. Другий таки встиг вистрілити, але вже під водою. Одній з версій, яку кажуть військові, мабуть, під час того, як він упав у воду, сталося коротке замикання, наскільки залп можна зробити як механізовано, так і автоматизовано, то, мабуть, під час короткого замикання він вистрілив. Обидва танки відремонтують та передадуть до Збройних сил України. Зовсім скоро буде бити ворога на сході або в інших містах, де потребує агресор. Ольга Онищенко, Роман Закревський. Новини на Суспільному.